І проблеми, які виникли з перевезенням Закарпаттю протягом святкових днів, розглянули 10 січня на нараді в Закарпатській ОДА. За інформацією Закарпатавтотранса, протягом святкових днів в області були випадки недотримання перевізниками узгоджених напередодні графіків руху на міжміських маршрутах. У нас є інформація про те, що деякі райони, районні адміністрації не забезпечили повне обслуговування пасажирів приміськими маршрутами. В засобах масової інформації відбулася переписка громадян про те, що у Віршаві маршрути були практично всі відмінені 7 числа, що є неприпустимим, тому що за 2 тижні до святкування новорічних свят було повідомлено всіх перевізників про те, за невиконання будуть розриватися відповідні договори. Зараз ведеться робота щодо отримання скарг, звернень громадян. І практично це питання на протязі 10 днів буде вирішено щодо розірвання договорів, а також проведення інших конкурсів і забезпечення перевезення пасажирів у повному обсязі.